Вітаємо і вітаємось з усіма тими, хто приєднався до телеканалу «UA Тернопіль», до програми «Файний ранок», до цих ведучих Ірини Прокопишин та Михайла Павленко, і для тих, хто дивиться наші розмови з гостями, які вже в нас у студії. Друзі, мабуть, ви вже читали інформацію, свіженьку інформацію про те, що у Тернополі з'явилися нові бронзові макети тих будівель, яких у Тернополі, на превеликий жаль, вже немає. Сьогодні до нас завітала людина, яка має безпосередній стосунок до створення цих макетів, цих будівель. Володимир Кріса у студії «Файного ранку». Раді вас бачити. Доброго і файного ранку. Файного, доброго ранку. Вітаємо. Насправді, таких макетів у Тернополі є вже не один і не два. Їх вже є чимало. Чотири, фактично. Чотири. Ну, насправді, це невелика кількість, можна ще продовжувати таку добру традицію. Останні макети – це площа, ринок і саме синагога, так? Якщо так, я не помиляюсь. Так. Володимир, скільки часу працювали над цими макетами і хто ще був дотичний до цієї роботи? Фактично, напрацювання по цьому макету вже були в мене 3 роки. Тоді синагога була трошки неуточнена, бо першим моїм макетом була паперова модель. Паперова модель, яку я робив якби з власного ентузіазму, тобто не було ніяких замовників. У мене тоді вже було декілька готових паперових макетів, які чекали свій час, скажімо так. От, я радий, що з'явилися меценати, які взялися фінансувати перший наш макет, макет бронзового Тернополя, який біля катедри є, тобто, яку можна побачити довоєнне місто, яке було згодом знищене, як ми знаємо, тобто весь той Тернопіль навколо нас, це місто, якому фактично це новозбудоване місто на місці старого Тернополя, так, якого поляки називали Тернополь, українська назва Тернопіль завжди була. Ось. І фактично Тернополю 75 років, бо після 1944 року він, власне, почав відбудовуватися, і те місто, яке ми бачимо, це нове. Ось. І таким чином, після першого макету з'явилися меценати, які вирішили профінансувати наші наступні роботи, зокрема, макет парафіяльного костелу, макет першої гімназії, яка колись була на вулиці Сагайдачного, в сучасній вулиці Сагайдачного, тоді вулиця Запольща 3 травня, 3 мая так зване, потім ще інші, по-іншому вони мали різні назви, ця вулиця. Ось, тепер щодо макету синагоги. Отже, з'явилася ідея зробити четвертий макет, третій по рахунку, якщо брати окремі споруди, тобто після парафіяльного, після гімназії, це вже був третій макет, але в зв'язку з тим, що синагога була, певні якби були такі дискусії щодо того, де той макет розмістити. Доречно його розмістити на тому місці, де та синагога, власне, була. Вона була насправді, так, вона насправді була на вулиці Паращука, сучасна вулиця Паращука, тоді фактично перехрестя ріг вулиць Старошкільної і Бабада. От, це був такий, скажімо так, єврейський район у місті Тернополі, район Подолу, це така історична назва тих локацій, де зараз вулиці Шашкевича, вулиця Танцорова, вулиця Паращука. Колись цей район називався Поділ, там жили євреї, там їхня була божниця, тобто синагога, збудована в 17 столітті. Ось. І в зв'язку з тим, що місце на Паращука насправді не є таким презентабельним, там ще поки що не зроблено благоустрою належного. Навіть хочеться запитати, які, так, якісь такі ключові будівлі, чи споруди, чи центри, що там знаходиться, можливо, для тих тернополян, які не дуже добре орієнтуються, звичайно, в назвах вулиць. Звичайно, я розповім, де це є, власне, де це вулиця Паращука. Це центр міста, це трошки нижче 6-ї школи. 6-та школа, вона на вулиці Руській, на спуску вулиці Центральної до озера, а це біля музичного училища, трошки вище музичного училища. Якщо підніматися з вулиці Танцорова, там, де візовий центр, так, по вулиці Паращука до гори на Руську, це виходить ліворуч, по ліву руку буде трошки вище музичного училища. Власне, там зараз в наш час розташована недіюча вже давно котельня, збудована в радянський період на місці тої синагоги, на місці руїн. Бо сама синагога, як я вже казав, була збудована в 17 столітті, а зруйнована під час Другої світової війни німцями. І остаточно знищена вже під час штурму радянськими військами Тернополя, коли вони вже його відвойовували в німців. Ось, будівля була розібрана тоді, на її місці збудована котельня, яка зараз не діє. В наш час в тому приміщенні, яке насправді є аварійним, вже тривалий час розташовані мистецькі майстерні, де скульптори роблять різні речі. В тому числі можу зазначити, що якраз оці макети, зокрема, макет Тернополя, я зараз розповім детальніше про людей, які брали зі мною, які зі мною завжди працювали. Виготовлялися там. Так, так. Вона якраз, макет Тернополя, він якраз в приміщенні тої майстерні виготовлявся, власне. Так.
Ось чому власне тепер воно на руській? Макет відкритий біля морфологічного корпусу медичного університету. Місце вибрано досить символічно. По-перше, воно на вулиці Руській, центральній прохідній, де туристи так чи інакше ходять. Там, де вони можуть його побачити, навіть якщо вони не сподіваються побачити. Тобто є люди, які прочитали про цю новину, дізналися, що такий макет є. Вони тоді знають, де йти, бо про це там певна інформація є вже в ЗМІ. Ось ті, хто не знають, вони випадково блукаючи можуть побачити. І таким чином ми ще хотіли поєднати дві локації, по суті. Тобто, в зв'язку з тим, що ми вирішили робити макет на Руській, а не на Парашука, де місце тихе, де воно де макет сам без візуального нагляду, де більша ймовірність якогось вандалізму. Так. Тому доцільніше було зробити саме там, де є якийсь нагляд. Ось з другого боку, треба було би пояснити, чому саме яка мотивація розміщення саме в цьому місці. Справа в тому, що ми хотіли підв'язати ринкову площу, яка поруч з синагогою знаходилася не тільки в Тернополі, а й в інших галицьких містах. Це традиційне таке розміщення було. Синагоги не на самій площі ринок, а неподалік. Ось і таким чином цей макет ринкової площі виник така ідея його зробити. Виникла як у ролі, щоб він виконував таку своєрідну ситуаційну схему до макету синагоги. Тобто, подивившись на макет площі ринок, ми зрозуміємо, де ми розташовані, де ми зараз перебуваємо, і де по відношенню до нашого місця перебування розташована синагога. Це хороша ідея. Так. І, до речі, ще один суттєвий нюанс. На стіні морфологічного корпусу, прямо перед макетом, розташована пам'ятна дошка про місце розстрілу євреїв. Саме це було також додатковим таким аргументом, чому саме тобто, тому все тут так при купці, так локально, і це, тобто ті люди, які цікавляться юдаїстикою, темою синагог, вони, прийшовши на це місто, відразу в двох об'єктах повну інформацію можуть почерпнути. Власне, як виглядала синагога? Чи збереглися фотографії, чи це нариси? З чого ви робили макет? З яких носіїв, чи з яких? Хто вам передав оці світлини, чи що це було? Скажімо так, взагалі ці макети – це заслуга не тільки моя, не тільки моїх колег по нашому макетному хобі, по нашій творчості бронзовій. Це також заслуга великої кількості людей, краєзнавців, зокрема. Тих, які збирають світлини, які купляють листівки на різних сайтах, на різних аукціонах інтернет, які їх виставляють потім для безкоштовного огляду всім нам на огляд в інтернеті, в спеціальних групах, в групах фанатів, поціновувачів історії давнього Тернополя. Зокрема, Тарас Циклоняк, я не буду перелічувати людей, бо я сам їх, на жаль, поки що не знаю, деякі, можливо, вже і знайомий. Ті, які виклали світлини тої самої синагоги. Самої синагоги. З синагогою були трошки проблеми в зв'язку з тим, що не зі всіх боків були фотографії цієї будівлі. Щоб її реально достовірно відтворити, цей макет, потрібно було більше мати 3D-модель таку своєрідну. Так. І тому перший макет був трошки невірним в мене, трошки мав певні помилки, але потім я знайшов додаткову інформацію. Вдалося відкоригувати форму даху, яка схована за атиком, і з землі не видно. А з аерофотозйомки, де мені мої одні знайомі, мої друзі показали, я побачив форму цього даху, відповідно відкоригував. Тобто світлини, фотографії, зрештою виявилося, що навіть оцей макет має невеличку неточність. Але тим не менше, це є художній виріб, це не є якась наукова робота. Це яка просто потребує аж настільки ретельного. Так, звичайно. Певний елемент присутній. Хотілося б, звичайно, зробити її якомога достовірнішою, але там невеличка неточність є. Хто в темі, той знайде. Ось, але тим не менше, я вважаю, що не помиляється той, хто нічого не робить. Абсолютно дуже легко точно критикувати, якщо ти нічого не робиш. Насправді так. А що стосовно ринкової площі? Чи теж легко було знайти якісь певні матеріали для того, аби візуально відтворити все, як було колись? Я відразу хочу сказати при нагоді про людей, які зі мною працювали, без яких того макету також би не було, тому що моя заслуга – це третина, можливо, і менше в плані цього макету. Насправді зі мною працювали такі люди, як в першу чергу Дмитро Молярчук, це наш куратор, це мій дуже хороший друг, в якого я вчуся багато чого. Це є відомий тернопільський скульптор, автор багатьох розписів всередині, багатьох картин, багатьох скульптур, в тому числі, наприклад, бронзових скульптур сантехніка біля атріуму, людини-невидимки і дуже-дуже багатьох інших робіт. Це людина, в якої я вчуся, він є сином відомого художника Івана Молярчука. От, він був куратором нашої роботи, він загалом придумав композицію цього макету. От, ми разом, звичайно, консультувалися. Друга людина – це Тарас Циклоняк. Також без нього цей проект також би не відбувся. Саме на нього, скажімо так, вийшли меценати. Ось. І третя людина, також важлива, це є Володимир Дусан, який робив макет самої ринкової площі. Це різьбяр, дуже також мій хороший друг.
який разом з нами працював над макетом Луцького замку, над макетом Тернополя довоєнного. Також можу ще згадати Володимира Бориса Солоніна, архітектора, і багатьох інших людей, також меценатів, без них просто цього макету би не було. Так, відносно ринкової площі. Відносно ринкової площі ми її виконали в меншому трохи макеті, тобто сама синагога в сотому масштабі, а макет ринкової площі, він який як додатком стоїть, слугує до цього макету, він в 600-му масштабі. На ньому позначені всі ключові будівлі ринкової площі, причому ми виділили саме периметр ринкової площі, бо в кадр, який охоплює цей макет, входять і будинки інші, які прилягають до ринкової площі, але ми їх вже схематично зобразили в вигляді таких плоских пластин. А от виділили саме периметр ринкової площі, на якій була колись ратуша в давній період, чи від часу заснування Тернополя, яка не збереглася. Власне, вся ринкова площа, вона не збереглася. Зберігся, насправді, лише один єдиний будинок, в якому зараз фізкультурний диспансер, ще з радянських часів, Це колишня аптека Фрейденталя. Цей будинок є зараз в глибині вулиці Старий Ринок, його з руською навіть неможливо побачити. На макеті він також позначений. Чому бронза? Специфіка роботи з бронзою. Я розумію, що це не заняття не одного року і навіть не п'яти. Які особливості роботи з бронзою? Хочу тепер такий момент роз'яснити, він вже більше технічний, що ливарки, яка би займалася відливом в бронзі, в Тернополі немає. Ми, як правило, працюємо з львів'янами, киянами. Ось, і даний макет був відлитий у Львові. У Львові тепер чому бронза? Це є своєрідний такий задум, це тактильні, по суті, макети. Що значить тактильні? Це макети, які не лише для туристів звичайних, а і для людей з вадами зору, зокрема. І вони таким чином можуть помацати, пощупати цей макет і таким чином зрозуміти. Уявити собі, так. Тобто це дає можливість бути туристами і незрячим людям. І бронза, до того ж, це ідеальний матеріал для того, щоб виготовляти такі пам'ятки для огляду на дворі, бо мої макети перші були паперовими, ось, але все-таки бронза, вона увіковічнюється, тобто всі ми минемося, бронзовий макет, якщо тільки б не було війни, він залишиться вже назавжди. Ось, і таким чином макет, цей бронзовий макет, це така своєрідна пам'ятка, ДНА єврейській громаді Тернополя, яка колись складала майже половину населення міста. Ну і зрештою, дуже такий корисний, такий ефективний, як я вважаю, спосіб подачі втраченої архітектурної спадщини Тернополя, яка вже, по суті, ніколи не відновиться. Ось, тому хоча б ми таку невеличку лепту свою робимо в створення якогось туристичного іміджу Тернополя, покращення його. Впевнений, що будуть і кращі, і цікавіші проекти, ще, можливо, і не наші, і інших людей. Але це така невеличка, такі наріжні невеличкі камінчики, які дозволять покращити свідомість наших людей, гордість за історію нашого міста, якої вони, по суті, не знають. Більшість людей, вони просто не знають, що в нас була якась синагога. Вони нічого не знають, по суті, про історію Тернополя, та їм то не цікаво. Але хочеться цей інтерес в людей трошки якось, щоб він прокидався. Можливо, це і змотивує, побачивши подібний макет, людина захоче трішечки більше дізнатися. Про меценатів ви згадали, так? Це насправді не може не тішити, але чи вже готові розказати, принаймні, привідкрити завісу наступних проєктів подібних у Тернополі? Звичайно, я можу сказати декілька слів. Я, на жаль, не спілкувався напряму з меценатами, які фінансували конкретно цей наш проєкт, проєкт синагоги і площі Ринок. Ось, знаю, що це Петро Білян, це людина, яку згадав Тарас Циклиняк, бо він також час від часу робить пости, тобто певні анонси. До речі, люди трошки нарікають на те, що про цю подію майже нічого не було відомо, тобто це якби трошки наш такий недолік. Тобто про відкриття, так? Так, відносно відкриття ми належним чином не проанонсували цю подію. І просто деякі люди шкодували, що вони не попали, не прийшли. Насправді, людей прийшло дуже небагато. З одного боку, холодна пора року, не дуже хочеться навіть в неділю кудись вийти, але з іншого боку, це якби на майбутнє нам така буде таке побажання. Більш інформаційного в плані медіа, більше про ці події розказувати, щоб люди про це дізнавалися, щоб вони про це знали. Петро Білян – це був головний меценат даного проєкту. Відносно наступних проєктів, ми однозначно будемо їх продовжувати. Хочу згадати Леоніда Бицюру, це заступник мера Тернополя з гуманітарних питань, і він також всіляко буде нам сприяти в плані адміністративному плані.
Ось, і такі макети будуть обов'язково з'являтися. В першу чергу, я думаю, наступним буде макет ратуші Тернопільської, яка була розташована на розі вулиці Чорновола і сучасного бульвару Шевченка, там, де зараз розташований пам'ятник Пушкіну, приблизно на тому місці. Коротке питання, мені особисто цікаво. У нас в Тернополі на Алеї Слави увіковічнюють людей, які прославили Тернопіль, власне, зірками. Чи є у вас ідеї стосовно бронзових макетів якихось видатних тернополян? Можливо, того ж самого Яна Амора Тарновського, якого свого часу вважали який був власником Тернополя. Так. Чи є у вас ідеї стосовно цього? Якісь не тільки будівлі, але й людей увіковічнювати в бронзі? Що хочу сказати відносно інших макетів, не пов'язаних з якимись будівлями, не пов'язаних з архітектурою. Архітектура – це тема мені близька. Я не вважаю себе поки що таким професійним архітектором, бо багато вже пишуть там моїх знайомих, зокрема журналістів, що я там архітектор, що я громадський діяч навіть. Ось. Це, звичайно, приємно, але з іншого боку, я розумію, що ці макети – це було моє хобі. От. І навчатися я почав лише декілька місяців тому, я поступив в Львівську політехніку. Крім того, я працюю вже в Юрія Вербовецького, професійного архітектора, який має реставраційне бюро в Тернополі, яке займається реставрацією палаців, костелів, замків. Ось. І я поки що тільки вчуся, але це хобі якось мені, як би не було, воно мені допомогло себе реалізувати, знайти в цьому житті, і я буду навчатися далі. А відносно скульптур, то це якби не зовсім моя компетенція, але макети таки будуть. Зокрема, я вже чув про ідею, яка вже виношується, зробити навіть не макет, а відтворити пам'ятник, який був раніше, пам'ятник святій Теклі, покровительці Тернополя. Він був розташований в районі сучасного театрального майдану. Тобто така ідея вже є, в нас скульптор в нашому колективі є, дуже відомий Дмитро Мулярчук, тобто я впевнений, що він, можливо, ще інші люди долучаться, будуть авторами цього макету. Відносно Яни Тарновської не можу поки що нічого сказати, але я впевнений, що дуже багато ще чого буде. Також ще є ідея зробити колонку, водяну колонку, якби колодязь, тобто місце, де можна набрати воду, помпу. Та. Є певні світлини, і такі колонки були в деяких локаціях Тернополя. І я поки що не можу сказати точно, де воно буде, і чи воно взагалі буде. Але така ідея вже є, і я думаю, що не один проект буде втілений з бронзи. Володимир, насправді величезно тобі дякуємо, що ви сьогодні до нас завітали. Так, дякуємо за те, що робите, і ми з нетерпінням чекаємо нових подібних проєктів у нашому місті. Вони обов'язково будуть.